Внаслідок обстрілів на Донбасі сьогодні загинув український військовий. Ворог активно застосовував міномети заборонених калібрів, бойові безпілотники та навіть важку артилерію. Від початку доби бойовики вже 9 разів відкривали вогонь на різних напрямках. Про ситуацію поблизу окупованого Донецька розкаже Руслан Сміщук. Передові позиції за Авдіївкою, так звана Авдіївська промзона, це виглядає як лабіринт розбитих будинків та потрощених кулями і осколками парканів. Періодично ми чуємо поодинокі постріли та кулеметні черги. Таке тут постійно. Іноді гатять і більшими калібрами. Поки нас ведуть до нульових окопів, на сусідню позицію прилітає черга з автоматичного гранатомета. Що це було? АГС. Це по нам, скоріше всього, по моноліту. Выстрелы семерки с той стороны приблизительно. Одиночными работают, вытягивают. Они вытягивают, пулеметчик или стрелок вытягивает. А когда начинаешь работать по стрелку, вот видите, работает. Начинаешь отвечать, работает по тебе снайпер. То есть там с той стороны по вышкам сидят снайпера. Таку ситуацію військові називають відносним затишшям. Якщо немає шквального вогню, масованих обстрілів і не стріляє артилерія з мінометами, це вже тиша, кажуть бійці. По сравнению там з якими-то сильними пострілушками, це взагалі тишина. Ми з цим, знаєте, іноді навіть так розслабляють, що самому потім страшно становиться. Та зовсім розслаблятися тут не можна. Відстань до ворожих позицій звідси подекуди менше, ніж сотня метрів. Кричать нам по вечорам, коли даємо відповідь, кричать, які ми. Укропи хороші. Питались, виходили, але не підпускаємо. Даємо адекватний завжди відповідь, завжди на місці, завжди бдім. Володимир родом з Донеччини. Його рідне місто було в окупації, але зараз підконтрольне Україні. Для нього ця війна та руйнування довкола сприймаються гостріше. У висловлюваннях хлопець себе не стримує. Не хочу, щоб мою землю всякі чурки роздирали. Україна має бути Україна і залишатися Україна. Нам не треба ніяке кацап'ю. Которая лезет сюда. По закінченні свого першого контракту військовий планує одразу підписувати наступний. І так до остаточного звільнення своєї батьківщини. Із Донецької області Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер».